Словом, 2018 року за пошуками в системі Google в Україні стало слово «Томос». Це величезне досягнення українського народу, вірних православної церкви, всіх тих, хто був причетний до цього процесу. Томос, який отримала православна церква України, такий самий, як отримувала церква Албанії і Сербії, Болгарії і Румунії, Польщі і чеських земель. Є тільки одна відмінність. Ніколи, ніде, ні за яких обставин Томос православна церква в жодній країні не отримувала за такого шаленого спротиву держави, великої держави, ядерної держави, як це було в 18-19 роках. Я хочу підкреслити, що в усіх процесах, які намагаються підточити, підважити Православну Церкву України, ми маємо справу з російською державою. Скориставшись транзитним періодом, скориставшись тим, що один президент іде, а ще один, а інший його наступник не прийшов, російська держава намагається відібрати в Україні Томос. Російська держава намагається розхитати ситуацію, користуючись дрібними розрахунками деяких людей, амбіціями, яким ми повинні дати відсіч. Я хочу, щоб Верховна Рада України, ті депутати, які зверталися до патріарха Варфоломія, ті депутати, які відстоювали цей Томос від нападок з боку Російської Федерації і їхніх проксі в Україні, щоб вони сказали рішуче «ні» всім спробам розхитати ситуацію навколо Православної Церкви України. Я хочу, щоб ми дали дуже чіткий сигнал, що ми підтримуємо Православну Церкву України в її канонічному статусі, що ми підтримуємо її предстоятеля митрополита Епіфанія, що ми підтримуємо всі кроки по розбудові цієї церкви, по розвитку шкільництва в цій церкві, по розвитку освіти, по розвитку духовного навчання. Ми повинні сказати рішуче «ні» всім спробам розхитати Православну Церкву України. Ми повинні підтримати в усіх починаннях Православну Церкву. Будь ласка, хвилину завершити. Духовенство, єпископат і ті десятки тисяч людей, які в січні 19-го року плакали на Софійському Майдані, коли Православна Церква України вперше в своїй історії, вперше в своїй тисячолітній історії отримала законну канонічну незалежність. Слава Україні!